Сезон смачної ароматної літньої ягоди у розпалі. На Виноградівщині люди вже масово збирають полуницю. Кажуть, що на городі впродовж року доводиться неабияк попрацювати, щоб зібрати якомога більше врожаю. Вирощування полуниці ми самі живемо в Широкому. Я колись пам'ятаю, постійно у нас була маленька грядка, мало має більша. Тепер на даний час у нас є 2 гектари полуниці сії. Росте, хвала Богу, добре все. Почала червоніти. Достигати полуниця на відкритому ґрунті починає наприкінці квітня, на початку травня. Важливим фактором у вирощуванні є погодні умови. Найбільше ягода боїться засухи та граду. Ну, догляд мало клопітний. Доглядати треба, починаючи з ранньої весни, кінчаючи пізню осінню. Починаючи від першої обробки, далі збираємо урожай, потім скошуємо і знову обробляємо. Клопітки. Много треба вкласти зусилля, щоб дістати нормальний врожай. Роз'їздиться наша закарпатська полуниця не тільки по області. Також збувають її по території практично цілої країни. Найбільш зручно транспортувати її на ринки Львівщини. Сорт, який вирощує жінка, називається «Альба». Він не втрачає свого товарного вигляду досить довго. Ну, фактично, зібрались ми перший збір із 1 гектара, 5 центнерів за 5 чоловік зібрало десь за 5 годин. Проте пані Світлана стверджує, крім того, що заробити гроші, інколи можна їх ще й втратити. Ну та щось маленько є вигода, бо якщо б не було, то не займали б це люди. Ну, дуже много залежить від урожаю, як це вдасть урожай, від погодних умов. Та того року у нас був дуже великий мороз, 50% ягід померзло. Ну, ще на даний час тепер добре. Жінка каже, що вирощування ягоди є не тільки заробітком, але вже і невід'ємною частиною її життя. До збору сусіди, родичі, уся моя сім'я. Я фактично медик по професії, бо це моя основна робота, бо основний дохід із цього. Варто пам'ятати і про те, що полуниця не тільки солодка та смачна, але й надзвичайно корисна для здоров'я. У ній безліч вітамінів та антиоксидантів, які позитивно впливають на наш організм.